перший етап підвищення соціальних стандартів на 6%. Загалом по року ми підвищуємо соцстандарти на 12%, що скомпенсовує ріст цін і тарифів, який спрогнозований на 2016 рік. Тобто 6,5 мільйонів пенсіонерів, далі 3,5 мільйона працівників бюджетної сфери також отримують підвищення з 1 травня. Ітого 10 мільйонів громадян отримують підвищені соціальні стандарти з 1 травня. Але там ще є ті, які ще отримують пільги соціальні. Правильно, соціальні допомоги. Тобто в цілому приблизно біля 14 мільйонів українських громадян відчують на собі підвищення соціальних стандартів з 1 травня 2016 року. Підвищуються на 10% посадові оклади працівників перших-третіх тарифних розрядів ЄТС.